Ось цей красивий, як з картинки, дім донедавна виглядав, як інші 9- і 5-поверхівки в місті. Перетворення відбулося після того, як його мешканці вирішили взяти участь в міській програмі «Теплий дім». В 2016-му 75% власників квартир погодились утеплитись у складщину. Для цього виготовили проектно-кошторисну документацію, звернулися з відповідною заявою до влади обласного центру і одразу отримали 70% потрібної для проведення робіт суми. Зібрати залишилось лише 30, себто 150 тисяч гривень. Їх поділили на всі 60 квартир, котрі хотіли почати економити на теплі. Правління будинку ділиться власною формулою розрахунків. В середньому на квартиру вийшло від 2 до 4 тисяч, в залежності від площі. Розподіляли ми кошти шляхом ділення суми, яка підлягала, на загальну площу квартири. Кілька місяців робіт і будинок став не просто красивим, але й вигідним. Адже жити в ньому стало дешевше. Тепло тримається, відтак тут палять менше. Вдоволеними залишилися усі. Хоча не кожен спочатку погодився розкошелитись. Я думаю, що не програли, тому що субсидія, як ви бачите, сьогодні один підхід, завтра він міняється, а може з часом його взагалі не буде. А газ навряд чи швидко подешевше, і тому і менше затратно, і економніше, і комфортно. Власне, комфортніше завдяки фінансовій підтримці міської влади тепер живуть і у цьому домі. Будинок 1958 року без ремонту стояв більш аніж півсторіччя. Сьогодні про його вік нагадують хіба що ці фото. Отакий наш будиночок він був, отакий був вхід в нього. Там були розвалені сараї, були зарослі всі були. Мусор ззаді теж був, мусор весь, будівельне сміття, тому що там будівництво йшло. І от нам відгукнуть, написали заяву, нам відгукнулися, допомогли. Ми дуже вдячні, задоволені в цьому, що наш будиночок отакий вигляд. Утеплення ОСББ влада виділила, як і об'єднанню попередньому, 70% потрібної суми. Плюс склалися на дах 50 на 50. Вийшло справді пристойно і економно для людей, бо нехай і потратилися на ремонт, вже почали заощаджувати на теплі. Таких будинків, як ці, котрі скористалися пропозицією влади щодо співфінансування, задля утеплення в місті налічується вже 16. На сьогодні ми маємо вже безпосередньо 8 багатоквартирних житлових будинків, які пройшли програму по утепленню, або вже 100% закінчили безпосередньо проект, ну або знаходяться на стадії 85-90%, тобто завершуються остаточні роботи. Маємо ще 8 будинків, які пройшли проект з повною заміною вікон на енергозберігаючі в під'їздах. Вони не утеплялися, але поміняли всі вікна. Це ще 8 будинків. Тобто фактично ми зараз маємо 16 будинків, які пройшли програму. Міський голова каже, наразі заяв на участь в програмі «Теплий дім» є аж на 11 мільйонів гривень. Коштів на всі в 17-му не стане, адже бюджетом на рік поточний передбачено ледь більше 5. Зважаючи на попит, в липні, переконує мер, планують довиділити іще 2,5 мільйони. Більше при можливості проситимуть на рік наступний. У планах влади щороку модернізувати 10-15 домів. Зважаючи на це, мер закликає жителів багатоповерхівок до об'єднання. Каже, при тому, що в програмі можуть брати участь і ОСББ, і жеківські будинки, першим компенсуватимуть більше. ОСББ відсоткова ставка, яку мешканці збирають, це 30%, 70% – це міський бюджет. Жеківські будинки – це 50 на 50. В такий спосіб ми стимулюємо створення ОСББ, створюєш ОСББ, самоорганізовуєшся, отримуєш 70% з міського бюджету. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Новини, телеканал ТВ7+.